Это вообще передний. Честно, не верилось, но как-то все равно мысли были, посещали. Не было мыслей на авиацию, на артиллерию больше было надежды. Как говорится, что они мне только ртой будут бабахать. Но пришлось почувствовать, что такое авиация. За що воювати? Ну, звісно, є. Як? Це ж наша держава, наша. Як? Ну, як це так? Це, ну, ви живете до вас, прийшли додому, ми тут хазяїва, так? Ти ніхто вже. Як це так? А то, що натворили діток маленьких, то що, это, за кожну сльозинку, то. Ну, дівчат, жінок насилували. Аж кому в горлі береться? Чик. Руку. Бесок. Прямо. Не ходит. Согласен. Все нормально. Як я в 16-му році теж сказав, то есть, сунуть на нашу землю, хай сунуть, вони тут повинні остатися. Землі нас кожному хватить. На метр, на півтора, на два. Тобто без питань. Хай пхнуть. Добігаються. Зараз тільки, блін, діло часом. Здесь. А, це, мабуть, двойка. Зараз їм буде стріляти. Повыше 5, дальше 10. Да. 3. Даю. Всем дома привет. Мы со змеем живы, здоровы. Скоро будем дома.